Słowy Władyko. Błogosławień Bóg nas, zawsze i po wszech czas, na wieki wieki. Oh.
прости ти ся їм, всякому прогрішенню вольному і невольному. Господи, світові твоєму дарував, сам Господи упокій, душі усо приграбів твої, які віддали життя свою за нашу волю, яким сьогодні поминання творимо, на місці світлі, на місці квітучі, на місці спокійні, звідки втекла болі, спечалі, зітхання, і всяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом або помислом, як благий чоловіколюбець Бог простий, бо немає чоловіка, що жив, а не зрішив би. Ти бо один без гріха, правда твоя, правда бо віки, і слово твоє істина. Бо ти є воскресення і життя, і упокій усо приграбів твої, Христе Боже наш. І тебе славу воссилаємо з визначальним твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим твоїм духом, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духові! І нині, повсякчас, і на віки віки вами! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Висока просвященніший владико Богослави! Христос воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богонастих отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що переставлюся від нас, яким сьогодні поминання творимо, в оселах праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причистить, і нас помилий спасе. Як благий чоловіколюбець. Ублаженнім у спині вічні упокій подай, Господи, преснопам'ятним рабам Твоїм, яким сьогодні поминання творимо, які життя своє віддали за волю батьківщини, і сотвори їм вічною пам'ять.
wyznania. Ty i prosty Ty, czysty duchowi nadęgni, Ty nas, Boże, zmysły. Szanowuję na wojnie ukraińskich armii 1918-1921 roku, jaki na wieki zawiesiły się w terenie ziemi. Na to sobie mówiły pro nich samych. A ośrodnie, kiedy zgadzamy się też pro tych, jaki bezstraszno nesły do pomowy połonanym w ciągu taboru. Istotnie do zej, przeważno zimno, stopnia dopomagały pro odity, a kormy tyka wylikowate swoje powiązane negatywy, jak skupiły za Ukrainą, chowało takoż cienowe własne życie. Chaj procena i kaszcze rozkaże ty, jaki otrzymywał ci do pomogu. Chaj i woło zazwyczaj pisła staro kił nieprysłuszności. Z krępiaczymi sercami zostrzyczajmy prysłuch naszych peremskich gromadzianów, co nie żalujący ni zdrowia, ni trudu, nie zważający na perepony z boku czużych i swoich, przynoszą w dary swoim bratom pożywu, odinia i co najważniejsze, słowa rozrady i piderstwa. Szczero i oriacze zlibymy sa mojej duszy dziękujemy szanownym gromadziankom Oleni Kunykowi z Peremyszna, Marii Kołodijewi z Pikowicz i innym za ich bezprymierną dobrotu i ważką pracę, pro odziewania i pro kormania połonanych w taborze w Pykowiczach. Oficery ta stryjci połonani w Pykowiczach. Tak, siodni wyznaczajmy takoż 100 roki i toho czasu, kiedy ukraińska gromada Peremyszna zapoczątkowała taką formę szanowania borców za wolę Ukrainy. Czegoś taki? Чогось таки, 1900. Чогось таки, 1921 року, першу неділю після Зелених Свят, відбувся перший церковний похід на Пиковицький військовий центр для вшанування пам'яті борців за волю України. На чолі походу йшли перемиський єпископ Кирил Сафат Коциновський та канонік ten otec Konstantyn Bohaczewski. Siodni w tej ważki czas, pandemiczny czas, nie składajmy ispyt. Ispyt przed historią
pre súčasnosť tá kineským cipulet máme samým. Ja chcú štiro srdečno privítať na sjodnišnému našemu sviati pana Vitalia Bioho, peršo sekretaria posolstva Ukrajiny u Polšti. Vítajú pana Vasila Pavluka, generálneho konsula Ukrajiny v Lukyni a konsula Artema Valacha. Štiro srdečne vítajú počasného konsula Ukrajiny v Fereništi pana Aleksandra Balčeka. Дуже мені приємно привітати вперше в нашій історії, в нашій традиції, на нашому святі особу, яка репрезентує інституції, цю державу та її політику в історичному її аспекті. Вітаю пана Антона Дробовича, голову Українського інституту на pełnomocnika wojewody podkarpackiego do spraw mniejszości narodowych i etnicznych panią Małgorzatę Majkę Onyszkiewicz. Witam przedstawiciela marszałka województwa podkarpackiego i urzędu marszałkowskiego pana Zbigniewa Hamielca. Duże serdeczne witają naszych trudno ujawić sobie nasze światło bez tej delegacji Lwiwskiej Obocnej Rady z panem Światosławem Szeremetoju na czole głowoju niezwidem tej Komisji do spraw uzwykowicznienia żertw totalitarnych reżimów w Ukrainie, a także delegacją Lwiwskiej Obocnej Rady pani Sławomija Rybotycka, głowa Towarzystwa Nadszania, pani Tetiana Pyszmenna, pan Iwan Szturko, pani Natala Gałecka, pan Jewen Szwed. Вітаю голову Львівського товариства Холомщина пані Ірину Гринь та особисто також щиро сердечно вітаю представника моєї Любашівщини пана Богдана Парадовського. Дуже сердечно вітаю професора Станіслава Стасія, директора Повдєво-Стадєвського grupę rebelianty podkarpackie, a також na kinec szczerze serdecznie witają osobę, jaka wychowała ciebie pokolenia ludzi, jaki znają pro dzieci Ukraińskiej Narodnej Republiki, pro cej aż ten czas. Pro ti osoby i zmiaj z przyzwyczajem z ich życiowym szlachom, z tym, що вони зробили для України, що вони зробили для Польщі. Щиро сердечно вітаю пана доктора Олександра Коланчука, який попри важку ситуацію сьогодні є з нами. І це дуже приємно. Я пропоную привітати моєго обласного. А тепер прошу приготуватися делегаціям, будемо складати вінки і традиційно, як перших. Я запрошую покласти дубовий вінець представника спілки українців політв'язнів і репресованих у Польщі. Ні, все добре.
przyjął pokłaski kilku przedstawionych dyplomatycznych korpusów Ukrainy w kości. Kilku przedstawnika prawosławnej parafii na Wałczu Peremyśl.
Zaproszę popłaskę klipy przedstawnika Hurtka Objednań Ukraińcu Pościgu Jarosław. Zapraszam do złożenia kwiatów przedstawicieli organizacji Obywatele RP. Proszę do pokłaski kwity przedstawionych kił objednania Ukraińców Upościwi i Uperemyśl. Zaproszę wszystkich, kto ma bażania, ma kwity, bo światło pokłasty zaraz i świecicie ci lampadki do mogy. Zaproszę do słowa pierwszego sekretaria posolstwa Ukrainy w Polsce, pana Witalia Biło. Wasze Wysokopreświeństwo, czcześni otcy, szanowny panie głowo Ukraińskiego Instytutu Nacjonalnej Pamięci, szanowni panie konsule, szanowni deputaty Львівської обласної ради, гості з України, дорога українська громада. Пікуличі для нас всіх є надзвичайно важливим місцем, в українській національній пам'яті. Як сьогодні ми згадували, цього року виповнюється 100-та річниця з моменту, коли було започатковано традицію церковного походу у це місце, яке очолив єпископ Єсипат Коцеловський і отець Богачевський. І ця традиція збережена і до сьогодні. Разом у скорботній молитві ми згадуємо усіх українських воїнів, які віддали своє життя у боротьбі за свободу, незалежність української держави і поховані у цьому місці. Душі, яких покоїться. Так співпало, що завтра ми будемо відзначати 25-ту річницю Конституції України. України як держави незалежної, суверенної, демократичної, вільної, яка так насправді була
великою мрією всіх тих українців, всіх тих воїнів, які покояться у цій землі. І наш спільний обов'язок сьогодні, майбутніх, прийдешніх, нинішніх поколінь – берегти цю пам'ять і шанувати всіх тих, хто виборював свободу і незалежність нашої української держави. Дякую вам усім за підтримку цієї традиції. І нехай Господь упокоїть душі усіх похованих тут українців. Дякую. Дуже дякую. Запрошую до слова голову Українського інституту національної пам'яті пана Антона Драбовича. Пресвящений Владико, сучасні отці, шановні представники дипломатичного корпусу, представники польської держави і українського громади, дорога українська громада. В першу чергу, від імені українського уряду, я хочу подякувати українській громаді за те, що протягом багатьох-багатьох років українська громада, не шкодуючи сил, не шкодуючи натхнення, не шкодуючи ресурсів, дбає за українські могили, за давні українські могили на цих землях. Велике-велике вам спасибі від імені українського уряду. Ми декілька днів вже делегацію Інституту національної пам'яті відвідуємо могили, старі цвинтарі, греко-католицькі цвинтарі, військові цвинтарі на цих теренах. І дуже багато різних емоцій накладається. Але одна найсильніша емоція мене не залишає. Це емоція вдячності українцям, які пам'ятають і бережуть цю пам'ять. Тут уже було сказано, що це століття вже триває відзначення цього дня, коли ми приходимо і згадуємо наші воїни. В цьому акті є два виміри, які я би хотів підкреслити, для того, щоб ми всі з вами, можливо, на одну хвилинку про це поміркували. Перший вимір – це людський, про який сьогодні було на службі, зокрема. Це про любов до людей. Всі ви приходите сюди, всі ми приходимо сюди відзначити, згадати, плакати, посумувати за людей. За людей, які воювали, які вірили в Україну, незалежну Україну. Вірили тоді, коли багато хто не вірив. Ті, хто готовий був померти за Україну, як ідеї. Ті, хто був готовий померти за те, щоб захистити Польщу і Європу від більшовиків. Ці люди тут спочивають. У них було дуже-дуже складне життя, особливо в останні хвилини. Вони, багато хто міг помирати, будучи зневіреними. Війна програна. Вони в таборі помирають від складних хвороб. І немає на горизонті незалежної України. Немає. Скорбота могла оповити їх серця. Але давайте на хвилину задумаємось, як тішуться вони зараз, дивлячись на те, як їх громада пам'ятає. Україна незалежна. Майже 30 років незалежної України. Скоро ми будемо відзначати. Як чисто по-людськи радіють їх серця тому, що вони загинули тут, 100 років тому, лише для того, щоб наповнити кров'ю і змістом ідею незалежної України. І через це і більшовики змушені були рахуватися з незалежною Україною, з ідеєю незалежної України. І республіка Радянського Союзу, хай це була ніяка не незалежна країна, але тим не менш, вони змушені були рахуватися з силою віри цих людей, з мрією цих людей. Силою ідеї, за яку люди були готові проливати кров. Тому давайте чисто по-людськи пам'ятати, якщо ці люди зараз споглядають на нас з неба, як вони тішаться, що через століття після тої зневіри, страшної хвороби і болю, стільки людей прийшло про них згадати.
стільки людей прийшло про них помолитися. Тому я би хотів за це подякувати, за цей чисто людський вимір, чисто християнську любов і повагу до людей. Це надзвичайно важливо. Це все сьогодні стверджуємо ми тут, перебуваючи. Ми тут різних національностей. Українці, поляки, євреї, всі, хто приходить сюди, щоб вшанувати цих людей, вшанувати їх пам'ять. Спасибі за це. Велике людське спасибі. Це перший вимір. Такий вимір людям. Другий вимір, який би я хотів, дякую. Другий вимір, який би я хотів підкреслити, це вимір громадянський, державний. Українська незалежна держава, як я вже сказав, скоро святкуватиме 30 років. І це дуже важливо, щоб українська незалежна держава підтримувала українську громаду. Виражала повагу і діяльну підтримку тим місцям пам'яті, тим осередкам, які, завдяки яким вона існує. Це другий вимір того, що ми тут зараз робимо. Ми виражаємо громадянську підтримку і солідарність ідеї незалежної держави. Тому що боротьба за незалежність не закінчилась. Вона триває. Хлопці і дівчата в Україні зараз помирають за те, щоб Україна була незалежна. За те, щоб Європа була сильною. Ми чуємо багато різних слів звідусіль. Але українці не словами, а знову кров'ю і ділами захищають свою незалежність, свою свободу, демократію і безпеку Європи. Ми теж тут з вами, в тому числі, тому що ми розуміємо тяглість цієї військової традиції, тяглість цієї громадянської традиції. І за це я теж хочу всім нам подякувати. За те, що між різними справами, між різними ділами, між різними поглядами, дуже різними, оцінками історичними, оцінками громадянськими і політичними, ми збираємося тут, бо є певна вища цінність. Права людини, свобода, людська гідність, демократична держава. Тому я перш за все хотів би ще раз подякувати українській громаді за те, що ви пам'ятаєте і доглядаєте давні українські могили, які, як ми вчора вже говорили, промовляють до нас голосом історичної правди. Ми маємо право чути цей голос. Ми маємо право на історичну правду. Ми стаємо сильніші, коли ми про це право не забуваємо. Велике спасибо. Слава Україні! Запрошую до слова, не можу сказати гостя, бо то вже майже як себе, великого континуатора діла професора Володимира Середи. Запрошую пана Святослава Шеремету до слова. Преосвященний владико, високоповажні святі отці, дорогі представники української громади, дипломатичного корпусу, представники влади з України і Польщі, колеги депутати. Маю велику приємність від Львівської обласної ради, від всіх депутатів, бо тут нас присутні тільки шестеро в делегації, а від всіх депутатів Львівської обласної ради передати велике вітання усім присутнім, вшанування пам'яті українців на військовому українському некрополі у Потуличах. Надзвичайно важливо, що сьогодні, власне, в сторіччя, коли відзначаємо сторіччя першого походу, заходи відбуваються. Безумовно, можливо, вони не в такому масштабі і не так, як вони відбувалися багато-багато років. Але сподіваємося усі, що вже з наступного року, коли відійде пандемія коронавірусу, знову відбудеться великолюдне вшанування пам'яті загиблих українських воїнів, які боролися за волю та незалежність України. Тому що українці вміють пам'ятати, українці шанують свою історію, українці шанують і світову історію. І переконаний, що буде велелюдне вшанування і буде традиційний похід. Львівська обласна рада завжди підтримує заходи вшанування пам'яті, національної пам'яті. І я переконаний, що в наступному році також представники і інших обласних рад
Львівщини, України долучиться до нашого спільного вшанування загиблих воїнів. Я думаю, що все ж таки ближчим часом нам вдасться також і виписати прізвище загиблих у двоєні, а прізвище це є. Я переконаний, що ми спільними зусиллями зробимо все для того, щоб пам'ять про історію об'єднувала два наші народи і завжди була важливою для нас, для наших нащадків. В цьому році є надзвичайно важлива дата в історії України. Ми будемо відзначати 30-річчя незалежності України. І в Україну приїдуть представники багатьох іноземних країн. І я переконаний, що до Києва приїдуть і керівники польської держави. А я маю велику приємність наразі усно, а після цього прийде офіційне запрошення, запросити представників об'єднання українців в Польщі в Перемишлі до Львова на заходи, які будуть відбуватися до 30-річчя незалежності України. Будемо дуже-дуже раді вас бачити. І безумовно маю важливе завдання від пана Володимира Середи, який є метром на те, як пан Олександр Полянчук, так і Володимир Середа, це є метри вшанування української пам'яті і пошанування українських військових могил. Маю велику приємність передати від пана Володимира Середи вітання. Він дуже хотів бути сьогодні, але на превеликий жаль за станом здоров'я він не зміг. І я буду просити Преосвященного Владику і отців молитися за здоров'я і пана Олександра Полянчука, і пана Володимира Середи, щоб в наступному році ми змогли разом всі вітати наших достойних українців, достойних метрів української пам'яті і вшанування історичної і національної пам'яті і військових могил. Переконаний, що все буде гаразд, пандемія відійде, навала на сході, яка зараз де українці витримують вже 7 років цієї війни і витримають далі. І ми всі спільно будемо зустрічатися, будемо вшановувати історичну пам'ять і будемо будувати майбутнє. Слава Україні! Дуже дякую. Дякую, пане, що поставили до перніку. Навіть до запросу, також до нього приїдемо під святкувати 30-літ. На завершення запрошую представника об'єднання українців Кощі Відділ Перемишлі до голосу. На жаль, за станом здоров'я голова Ігоря Вороків не зміг сьогодні бути, тому запрошую члена управи відділу пану Тетяну Наконечну. Дорогі отці, дорогі гості, шановна громада, шановні Państwo. Вперше в історії наших заходів на Пикуліцькій могилі гостимо голову Українського інституту національної пам'яті Антона Дробовича. Ваша присутність для нас дуже важлива і віримо, що українська історична спадщина Перемишля і Польщі буде одним з пріоритетів діяльності Українського інституту національної пам'яті. Щиро вдячні за вашу участь. Дякуємо, що попри ковідні обмеження прибула до нас численна делегація депутатів Львівської обласної ради. Прагнемо подякувати представителям Урзенду Воєводського і Урзенду Маршалковського Воєводства Подкарпатського за обecność. За stałą obecność natomiast dziękujemy delegacji Starostwa Przemyskiego. Dziękujemy sąsiadom Przemyślanom. Dziękujemy, że rozumiecie, że ukraiński cmentarz wojenny w Pikulicach jest ważny dla całego Przemyśla i dla relacji polsko-ukraińskich w naszym mieście, ale nie tylko w naszym mieście. Dziękujemy policji i służbom porządkowym za życzliwą opiekę. Дякуємо також спілці українців політв'язнів і репресованих на чолі з головою Олександром Стецьом за запрошення і організування робочого візиту голови і делегації Українського інституту національної пам'яті. Дякуємо за участь дирекції, вчителів і учнів, як вже було сказано, найкращої перемиської школи Шашкевичівки. Дякуємо всім тим, які технічно допомогли забезпечити наш захід, а зокрема Павлу Любовичу,
Markowi Kręciproku, Omelanowi Kucaku. Хочемо також подякувати пану Стефану Боднару, який є багатолітнім громадським опікуном цього цвинтаря. Дбає про його стан і вигляд. Дуже часто провіряє, чи все тут добре. Дякуємо дуже за вашу працю. Дякуємо парафіальному хору за ваш чудовий спів. Дякуємо також пану Павлу Стрілці за реалізацію ремонтних робіт тут на цвинтарі. Дякуємо духовенству і ясна справа вам, дорогі перемишляни, дорогі гості з Ярослава, Кальникова, Сянока і інших міст, що попри пандемію взяли ви участь у цій молитві. Завдяки вам традиція продовжується. Велике, велика вам дяка. На кінець хочу внести слова вибачення всім делегаціям з України, які самопожертвовано приїхали тут, долаючи ковідні обмеження, і аж прикро сказати, але як громадян нині цієї країни, хочу перепросити за форму, це як ви мусили, що мусили ви переносити на українсько-польському кордоні з боку нашої держави. Зараз струнко до гімну України.